Був собі чоловік та жінка. Мали вони козла та барана. Ох, жінко, каже якось чоловік, проженімо ми цього барана та й козла, а то вони вже у нас дурно хліб їдять. Пішов господар до стайні та й каже: ану, збирайте пожитки, козле та баране, та йдіть з мого двору, щоб я вас більше та й на очі не бачив. Пошили вони за ніч собі торбу, та пожитків не мали, то закинули її пусту за плечі та на світанку пішли з двору. Ідуть та йдуть, куди очі бачать. Сором з рідного дому та з пустою торбою йти. Аж тут серед поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а козел сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, козле, бо ти сміливіший. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли дивляться, горить багаття. Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Підійшли двоє до вогню, а що вовки кашу варять. Та вже й тікати нема куди. То козел сміливіший той каже: а, здорові молодці. А здрастуйте, здрастуйте, братці, здрастуйте. Ще каша не кипить, бо м'ясо буде з вас. Ох, і затремтіли тоді козел з бараном. Та козел одумався: Заждіть, браття, маємо м'яса доволі, а подай лишень баране оту вовчу голову. От баран і тягне з торби. Та не цю, а подай більшу, каже козел. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут вже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як би відціля втекти, щоб життя не згубити. Славна, братці, компанія, і каша гарна кипить та нічим долить. А піду я по воду. Став здалеку один вовк казати. Піднявся та й пішов, наче по воду. Хай вам аби що з вашою компанією. Як пішов, шукай вітру в полі. Ждуть та й ждуть, аж тут другий підводиться. Гей, вражий син, пішов та й нема, а каша нічим долить. Ось візьму я ламаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів-сидів, та раптом з місця зірвався. Ось піду лишень я, та як їх і прижену. Тільки його й бачили. Як лиш вовки порозбігалися, то козел до барана мовив: ох, нумо, брате, скоріше на кашу наляжмо, та й тікаємо, щоб швидше сховатися та життя свої зберегти. Вовки тим часом зійшлися докупи. Як трохи заспокоїлися, то почали їх голод та лють розбирати.
то один сміливіший та й каже іншим. Щоб нам трьом та козла і барана боятися. Ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли до багаття, а козели з бараном часу ж не гаяли, кашу з'їли, та й на дуба обоє вилізли. Козел сміливіший виліз на самий верх, а баран несміливий то нижче сидить. Почали вовки навколо нишпорити. Ніяк не знайдуть, то стали ворожити, де козел з бараном поховалися. «Ох, лягай!» – кажуть вовки сивуватому вовкові. «Ти старший, ти й ворожи, чи не побачимо їх?» Ліг вовк і почав ворожити. Баран сидів на дубі та так тремтів, що не втримався і впав з гілки та на вовка. А козел сміливіший то не став кліпати, а як закричить. «Подай мені ворожбита!» То за вовками аж закурилося, на силу від тіля повтікали –